платіжок за газ чекати волинянам. Що не так з пропозиціями заробітку на вподобайках і коментарях? Невідомий погрожував підірвати Луцький коледж. Інформаційний випуск новин на часі. В студії працює Юлія Остапович. Вітаю. Під час виконання бойового завдання поліг військовий з села Буремщина, що на Ковальщині, Артем Шоцький. Про це повідомили у Любомльській громаді. Герой поліг під час артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Кам'янське у Запорізькій області. На жаль, підтвердилось найгірше. 51-річний військовий з Квірцівської громади Павло Луценко вважався зниклим безвісти з 1 лютого цього року поблизу міста Бахмут Донецької області. Загибель героя підтвердили сьогодні, 27 листопада, орієнтовно зустрічатимуть тіло полеглого військовослужбовця. Жителі громади просять гідно зустріти та провести в останню дорогу захисника. Ще одна сумна звістка надійшла з фронту на Любешівщину. 14 листопада під час виконання бойового завдання на території Луганської області загинув Сергій Бубало. Молодший сержант 1976 року народження, житель села Люб'язь. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана усім полеглим захисникам. У Луцькому кооперативному фаховому коледжі шукали вибухівку. Як нам повідомила директорка навчального закладу, зранку в коледж зателефонував невідомий чоловік і вимагав перекинути чималу суму грошей на картку. Інакше погрожував підірвати приміщення. Згодом стало відомо, вибухотехніки нічого не знайшли. Замінування не було, був телефонний зв'язок від невідомого, який спілкувався російською мовою і вимагав сплатити йому на картку Монобанку 5 мільйонів гривень. Ми одночасно, паралельно, він телефонував на стаціонарний, на прийомну коледжу, ми одночасно, паралельно зробили виклик 102 поліції, зараз працює оперативно-слідча група, вони оглядають, була проведена евакуація студентів одразу, і ну, подальші дії виявляють всі подробиці, хто дзвонив, я так думаю, проводять всі необхідні міроприємства. Градус напруги на українсько-польському кордоні росте. Сьогодні вранці на пункті пропуску Ягодин-Драгузьк в'їзду в Україну очікувало 800 вантажівок. Такі дані повідомляє Державна митна служба України. Черга з фур утворилася через протест польських перевізників. До того ж, у Держмитслужбі України повідомили, що протестувальники одержали від профільного польського міністерства погодження на продовження протесту. Кордон збираються блокувати до 1 лютого 2024 року. Цим відео з нами поділився волинський далекобійник Вадим, який нині очікує черги на в'їзд в Україну на пункті пропуску Корчова-Краківець. 22 листопада українські далекобійники вирішили переговорити з польськими мітингувальниками, які блокують кордон. Але поліція завадила діалогу, не пустивши водіїв до мітингувальників. Та нічого не змінюється, тільки машини додаються, і як стоїмо, так і стояли. Я вже тут восьмий день. І за вашими підрахунками, коли ви можете перетнути кордон? Ну, за днів ще 3-4, якщо буде їхати. Якщо не буде їхати, то не знаю. Вчора за день тільки випустили 40 вантажівок і вночі поїхали банани, пару машин і все. 202 групи, в групі 8 машин. 1600 машин орієнтовно. На одному паркінгу і на другому десь орієнтовно так само. Далекобійники якось пробували спілкуватися з тими мітингувальниками? Чи от пробували представити? Поліція не пускає до них і все. Є воєвода з ними спілкується. Воєвода тільки один раз приїжджає, нічого вони не рішають. До слова, неподалік пункту пропуску Корчова-Краківець, де відбувається страйк польських перевізників, помер ще один український водій. Про це сьогодні повідомив віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників Володимир Балін. Цю інформацію підтверджує і наш співрозмовник.
То з таких умов, ну, є можливість їх забезпечити, тобто десь їсти купити, десь зігрітися і так далі, тобто як в цьому плані? Ну, до магазину йти орієнтовно десь 6 кілометрів в одну сторону. Час від часу там привозять води таке, день привозять, два не привозять, як коли. Сьогодні знову померла людина в Кулєці на 94-му, на Корчова, Краківець. Харківський далекобійник. Перевізники несуть дуже великі витрати. Так само і простої заплати за солярку купи. Є така машина на Раві Руській, що поки от стояла чергу перед польським шлагбаумом заглохла. Кінчилося паливо. У Державній митній службі України, коментуючи ситуацію з чергами на Волинському пункті пропуску Дорогуський Ягодин, повідомили, що станом на ранок в'їзду в Україну через згаданий пункт пропуску очікують орієнтовно 800 вантажівок. На виїзд з України очікує 100 транспортних засобів. А от у системі є черга на виїзд через цей же пункт пропуску зареєстровано 2239 транспортних засобів. До того ж, за інформацією відомства, протестувальники отримали погодження на продовження блокади. Наразі стало відомо, що протестувальники імовірно отримали погодження на продовження страйку від Департаменту транспорту Міністерства інфраструктури Республіки Польща до 1 лютого 2024 року. Водночас Державна митна служба України повідомляє, що за непідтвердженою інформацією поляки мають намір поширити блокування кордону на іще один пункт пропуску. Йдеться про Нижанковичі Мальховіце, що на Львівщині. Нагадаємо, польські перевізники блокують кордон, бо хочуть, аби українським водіям повернули дозвільну систему, яка діяла до повномасштабного вторгнення. Марія Петручик для новин «На часі». Жодної копійки не спрямують на прикрашання новорічної ялинки у Луцьку. Про це повідомив мер міста Ігор Поліщук. Зауважив, що з міського бюджету не будуть виділяти гроші на нові прикраси. Чи поритимуть різдвяну ялинку минулорічним декором. Ігор Поліщук розповів, чому це так. Цитуємо. Таке рішення прийняли за результатами конкурсу на кращу концепцію оформлення головної різдвяної ялинки міста Луцька. Жодна з поданих пропозицій повністю не відповідає дала умовам конкурсу. Окремі з них у наявні терміни технічно реалізувати було нереально. Нагадаємо, торік на прикрашання новорічної красуні у Луцьку теж не йшли бюджетні гроші. Ялинку вбирали власноруч виготовленими патріотичними прикрасами. Ігор Поліщук сподівається, що і тепер ворогу не вдасться позбавити українців духу Різдва. Нова шахрайська схема активно поширюється месенджерами волинян. Лише за ці вихідні довірливих земляків шахраям вдалося ошукати близько на півмільйона гривень. Загалом вам пишуть у месенджер з незнайомих номерів і пропонують заробити. Ба більше, спочатку навіть платять невеличкі гроші. І ось, коли жертва вже цілком повірила в те, що це реальний заробіток, починається найцікавіше. Пропозиція заробити грошей, просто ставлячи вподобайки в інтернеті, буквально засипала месенджер волинян. З невідомих закордонних номерів вам напише Наталія, Аня чи Айша і запропонує заробити великих грошей, мало не за просто так. Добрий ранок! Чи можемо ми порадити вам роботу? Тому що нам потрібно набрати більше персоналу. Нове завдання випущено. Підпишіться на робочий канал, щоб виконати завдання. Надішліть його мені знімком з екрана. Все, що вам потрібно, це ставити лайки та зірки нашому готелю щодня. Ми платимо від 400 до 8050 гривень на добу. Наша місія проста. Підписавшись на певну пісню, ви можете отримувати 100 гривень, і у вас будуть різні завдання, над якими ви будете зосереджуватися щодня. Не поспішайте відмовляти. Ви можете почати з виконання тестового завдання, яке може вас зацікавити та принесе вам додатковий дохід. Лучанину Тарасу надійшло подібне повідомлення ще 5 листопада. Написала людина а-ля від Гуглу, чи не хочете заробляти великі гроші. Там, з невідомого номера. З невідомого номера, так. Я пишу, типу, ну, можна було б, ну, думаю, спробую. Хотілося спробувати, що це таке. Ну і пишуть там мені, скидають сайт, кажуть зайти, поставити
5 зірок і написати якийсь хороший відгук. Я типу це все зробив і сказали, що це 100 гривень я зароблю. Я скидаю цей скрін, дійсно, що я от виконав завдання. Мені сказали, все ок, да, типу, все добре, ви заробили 100 гривень. Опісля, як скинув скрін на підтвердження того, що виконав завдання, дійсно лучанину надійшло на рахунок 100 гривень. Потім, щоб далі заробляти, типу написали, треба вам скинути 500 гривень, щоб купити базу завдань. А що за база завдань? Ну, після оплати я б це побачив, але я не купився на це і не скинув грошей. Заробити великих грошей пропонували і мені. Запропонували б ставити лайки в дописах в інтернет-магазині. За це обіцяли від 600 до 9 тисяч гривень. Проте комунікація наша не вдалася і згодом менш ніж за добу акаунт цей був видалений. Цікаво, що номери телефонів іноземні. За їх кодами дізнаємось, що походять вони, наприклад, з Гондурасу, однієї з найвідсталіших країн Центральної Америки, з Нігерії чи Республіки Того, що знаходиться в Західній Африці. Як зауважили в поліції, не всі волиняни, яким надходили пропозиції так званих заробітків, не повелись на них, оскільки лише за минулі вихідні в області за цією схемою було ошукано людей на загальну суму біля 500 тисяч гривень. Вам пишуть із закордонного номеру псевдоработодавці із пропозицією заробити гроші, виконуючи їхнє завдання. Вони долучають вас в групу з їхніми менеджерами і там вам дають завдання ставити вподобання під певними постами в соцмережах або ж під товарами в інтернет-магазинах, таким чином піднімаючи їхній рейтинг. За це вони і справді можуть вам перерахувати 100, 150, 200 гривень, таким чином викликавши у вас довіру. Адже наступне завдання буде полягати у тому, щоб вкласти свої власні фінанси, наприклад, у бронювання номерів в готелях. І таким чином обіцяють повернення коштів з процентом. Ось на цьому етапі люди й стають жертвами шахрайських дій. Тому що їхні гроші вже до них не повертаються. Підступність цієї шахрайської схеми полягає в її, на перший погляд, реалістичності. Невеличкі гроші дійсно спочатку надходять вам на рахунок. Проте все одно ці зароблені у шахраїв 100 гривень доведеться повернути ще й з надлишком. Але це в тому разі, якщо ви поведетесь на пропозицію і надішлете їм свої гроші з надією заробити з легкістю ще більше в майбутньому. Правоохоронці закликають пам'ятати, що не варто довіряти обіцяним захмарним прибуткам, не перераховувати своїх коштів на невідомі рахунки і ніколи не повідомляти сіві-кодів своїх платіжних карток. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі. Волиньгаз, схоже, знову хочуть повернути в приватні руки. Компанія «Газтек», яку пов'язують із олігархом Фірташем, вирішила судитися із волинськими газовиками. Після того, як «Волиньгаз» прийшов під опіку держави, «Газтек» хоче визнати збори акціонерів незаконними. Судовий позов вже у господарському суді. Чи є шанси, що облгаз знову стане приватним? І чи побачать волиняни зміни у своїх платіжках після того, як держава почала керувати волиньгазом? З'ясовували наші журналісти. Компанія «Газтек», котру пов'язують із бізнесменом Дмитром Фірташем, схоже, віддати контроль над «Волиньгазом» державі не збирається. Фірма вже подала судовий позов. Експерти вважають, що таким чином група Фірташа хоче повернути облгази у приватні руки. Всі ці позови, вони якраз є протидією групи Фірташа, щоб повернути контроль над облгазами, ну, повернути контроль РГК над облгазами. Як ми бачимо по матеріалам справи, вони вказують там деякі юридичні тонкощі, які, я думаю, також можливо можуть бути при таких, скажімо так, швидкісних перехідах. Все ж таки 19 облгазів перейшли під контроль за досить короткий проміжок часу, і це дійсно там можливі юридичні помилки. У господарському суді Волині уже відбуваються перші засідання в газовій справі. Щоправда, поки лише підготовчі. Після того, як волинські газовики стали підконтрольні НАК «Нафтогаз України», уже змінилось керівництво облгазу. Як чуємо, нові обличчя у керівних кабінетах місяць.
На товаристві відбулися суттєві зміни стосовно керівництва підприємства. На даний момент узгоджена правова позиція, надано право представляти, підписано такий відзив керівником підприємства, який приступив до виконання обов'язків лише 20 жовтня 2023 року. До того на підприємстві відсутній був склад, керівний склад, який... Голова спілки споживачів комунальних послуг каже, що перехід облгазів під контроль держави – це правильне і здорове рішення. Але чи змінить це ситуацію на газовому ринку, чи, бодай, тарифи для населення? Експерт вважає, що кардинальними змінами не варто себе тішити, аби хоч знову не продовжились кабальні платіжки. Головне, щоб ті менеджери, які будуть очолювати ці облгази, вже входячи в структуру НАК «Нафтогаз України», не повторювали помилки колишніх менеджерів РГК, які очолювали знову ж ці облгази. Тому що, щоб ми не вийшли на ці незаконні нарахування, на всі ці незаконні платіжки, які отримали мільйони українців, обличчя, ну, поміняють керівників, але 95%, 97% підприємства, робітників підприємств, залишиться, законодавча база залишиться, а в законодавчій базі записано, якщо ви не маєте обліку газу у власній квартирі, вам будуть нараховувати посередньому, або там по риночному, по регіону, і ви отримуєте платіжку за газ там втричі більше. Це ж ніхто не поміняв. Поміняється керівник, ну, можливо, менше буде красти, можливо, трошки збільшить заробітну плату працівникам, хоча я в цьому далеко не впевнений. Прогноз Олега Попенка песимістичний. Експерт вважає, що наразі провести кардинальні зміни в облгазах неможливо. Переконаний, аби змінити ситуацію, треба провести заново навчання, внести зміни до законодавчої бази, підзаконних актів. Це величезний пласт роботи. Каже, для початку нові керівники мали б розібратись, де є балансова межа утримання газових мереж. Але чи будуть вони це робити? Я вам скажу на прикладі «Полтавагаз». 70% газових мереж, які та ж «Полтавагаз» обслуговувала, вони їй не належать і балансове розмежування не проведено. Це означає, що та ж «Полтава» не може користуватись цими мережами і не може нараховувати нормальні платіжки. Я думаю, подібна ситуація і на Волині. Тому там потрібно перевіряти, балансове розмежування перевірити. Перевірити нарахування платіжок, нарахування цих всіх тарифів в НКРЕКП. Це важливо і це повинні проводити роботу. Але це робота на місяці. Як то кажуть, дай Боже, аби для простих українців хоч не було зайвих нарахувань, як раніше. А от чи вдасться приватній фірмі повернути контроль над Волиньгазом, експерт прогнозує, що судова тяганина буде надовго. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі. На Волині прокуратура з приватної власності намагається повернути майже 2 гектари землі. Йдеться про ділянку на території Затурцівської громади. Свого часу нині спірну землю Держгеокадастр передав комунальну власність згаданої громади. Громада, своєю чергою, виділила землю приватній особі для ведення селянського господарства, а ця особа перепродала ділянку іншій. Тепер прокуратура взялася доводити, що насправді земля належить до лісового фонду і її необхідно повернути державі. Згадану ділянку нібито безпідставно віднесли до земель сільськогосподарського призначення, після чого незаконно передали в комунальні, а потім у приватну власність. У цій справі вже є рішення апеляційного суду. У чиїх руках буде спірна земля? Далі. Волинська обласна державна адміністрація хоче повернути собі майже 2 гектари землі. Щоправда, слово «хоче» не дуже доречне, бо в інтересах адміністрації позивається прокуратура. Прокуратура перед тим, як подавати позов, повідомляла адміністрацію, що майже 2 гектари землі, які належать державі і якими мала б розпоряджатися адміністрація, ймовірно, незаконно опинилися у приватних руках. Оскільки адміністрація бездіяла і не позивалася до суду, то за справу таки взялися прокурори. Представник адміністрації суду повідомила, що вони не стали позиватися до суду і боротися за землю, бо немає коштів.
Адміністрація фінансується з державного бюджету і є обмеженість коштів. У нас немає настільки достатньо коштів, щоб оплачувати всі позовні заяви. Їх там досить так багато було, досить великі суми, тому ми не мали можливості такої. До слова, попри те, що адміністрація у цьому питанні бездіяла, санкцій до неї жодних застосовано не було. Цьому дивуються і судді. Орган, який би мав би безпосередньо здійснювати захист от такого питання, питання земельного, він не діє, бо вважає, що його право не порушено, а прокуратура вважає, що воно порушено. Чому він не вважає? Ну, бо бездіє, і до нього ніякі санкції не застосовують. Тому я і вас запитала вже втретє, якщо він просто бездіє, то які санкції до цього органу? Щодо ділянки, за яку нині триває боротьба і яку прокуратура намагається повернути державі. Ділянка має площу майже 2 гектари і знаходиться неподалік села Озютичі. У грудні 2020 року її Держгеокадастр передав у комунальну власність Затурцівській громаді. Остання у травні уже наступного року передала ділянку у приватну власність особі для ведення особистого селянського господарства. Остання оформила право власності на землю. Згодом ця особа перепродала цю земельну ділянку іншій особі. Тепер власники землі ризикують залишитися з носом. Суд першої інстанції постановив повернути землю державі. На це рішення сторона відповідача подала апеляцію. А чого на орній землі або на тій землі, яка мала би бути орному, росте ліс? Що, ну, це не ліс, можна так сказати, тобто рослинність. Рослинність. Ваша честь, тобто як я порадившися з фермерами, вони пояснили, що це невелика проблема, що ці дерева, тобто вони там є великими, їх можна, тобто, викорчувати, так можна сказати, і тобто землю перевести до нормальний порядок, і вона буде орною, нормальною сільськогосподарською. А чи не виникло у вас питання, а може це все-таки ліс, а мені його передають як СГ землю? Сільська, ну ви розумієте, я її купував вже. Ну чи ви з'ясовували це питання, якщо росли чагарники, росли дерева? Ну не з'ясовували. Не з'ясовували. Прокуратура у суді наполягала на тому, що спірна ділянка належить до лісового фонду. За словами прокурора, вона перебувала в користуванні державного лісогосподарського підприємства і була безпідставно віднесена до земель сільськогосподарського призначення. Потім незаконно передана в комунальну власність, а згодом і у приватну власність. До слова, позов щодо згаданої ділянки не єдиний. На згаданому масиві є іще ряд спірних ділянок. Масиві знаходиться ряд земельних ділянок, які частково або повністю накладаються на землі лісового фонду, за даними Укрдержліспроект. На ті земельні ділянки, які повністю накладаються на земельні ділянки лісового фонду, було прокуратуру пред'явлено ряд позовів, 7 позовів, які це були як порядку цивільного судочинства, так і порядку господарського. Вивчивши доводи двох сторін, суд дійшов висновку, що рішення суду першої інстанції необхідно залишити в силі, тож земля повертається у власність держави. Натомість представники відповідача зазначили, що планують подавати касацію на згадане рішення. Тож, беручи у власність чи купуючи землю, треба бути вкрай обережними і перевіряти усю інформацію про ділянку, бо посіяти на ній пшеницю і не оглянутися, як і земля, і урожай стануть державними. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Шостий турнір з футболу серед команд батьків і вчителів ліцеїв Луцької громади зібрав 12 команд. І вчора в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі відбулись фінальні ігри. Хто ж виборов перемогу, бачила Ольга Яцюк. Вже вшосте такий турнір збирає футбольні команди з числа батьків та вчителів, які змагаються за школи, де навчаються їхні діти. Після дводенного групового туру, де команди вели боротьбу у чотирьох групах, у лідери вийшли колективи 11-го, 22-го, 24-го та 26-го ліцеїв, котрі і продовжили змагання за першість. У грі за третє місце на майданчику зійшлись футболісти 22-го та 24-го ліцеїв. Після почергового обміну голами у лідери по завершенню першого тайму вийшли гравці 22-го ліцею, які в підсумку і виграли з рахунком 3-1. У цьому турнірі вони стартували з поразки, проте зуміли не лише стати кращими у своїй групі, але й війшли до трійки сильніших. Як зізнається Вадим Носалюк, дуже старався для своєї доньки-першокласниці. Перший рік беремо участь в такому турнірі, дочка пішла в перший клас. Запросили, запропонували, дуже приємно.
І дочка також дуже рада, так, Дося? Рада, що ти грає в футбол за школу? Так. Достойні суперники, багато людей знайомих, які грають по інших командах, тож в екстралізі, в вищій лізі, в першій лізі. Тобто досить такий пристойний рівень, навіть не сподівався, що такі гравці будуть приймати участь тут. Не менш запекла гра тривала за головний трофей турніру та звання чемпіонів з футболу, які виборювали збірні 11-го та 26-го ліцеїв. Підтримати тата і команду своєї школи прийшла Каріна Уманець з друзями. Сьогодні прийшла підтримати свого тата. Він стоїть на воротах та захищає ворота своєї команди. Я його підтримую, тому що я дуже хочу, щоб він та його команда виграла. Багато гольових моментів створювали футболісти 11-го ліцею. Проте суперники були більш влучними. Один гол збірна батьків і вчителів 26-го ліцею забила у першому таймі. І ще два майже наприкінці гри. Та стали лідерами турніру, здобувши переможний кубок. А воротаря команди Романа Крупиву визнали кращим голкіпером змагань. Дуже напружено грали, в кінці все вирішилось, команда пішла ва-банк, пішли в атаку і ми забили два голи і так здобули перемогу. Ми своїм прикладом показуємо дітям, що навіть в такому старшому віці, бо були гравці за 50 років, можуть гарно показувати хорошу гру, пристойну. Ми дуже задоволені і це все ми робимо для наших дітей. Дуже багато подарунків, всі бачили, це все буде для наших дітей, для школи, щоб вони розвивалися. І, ну, дякуємо організаторам за такі чудові призи і за такий турнір. Організатори змагань «Фонд Ігоря Палиці» тільки разом щедро нагородили фіналістів турніру, подарувавши спортивний інвентар та футбольні м'ячі для команд навчальних закладів, аби діти мали більше можливостей для спортивних занять. Турніри з різних видів спорту на призи фонду Ігоря Палиці вже традиційні. Найчастіше ми проводимо їх для наших дітей серед шкіл Луцької територіальної громади. Сьогодні ж провели змагання з футболу серед батьків і вчителів, адже мали великий запит на це. Батькам, вчителям дуже важливо власним прикладом показувати дітям, що таке тримати себе в гарній фізичній формі, займатися спортом незалежно від віку. Переможці, фіналісти турніру отримали цінні подарунки. Це спортивний інвентар для того, аби їхні діти в їхніх школах могли ще якісніше займатися футболом. Срібні нагороди та подарунки від організаторів отримала команда 11-го ліцею. А замкнули трійку сильніших батьки і вчителі Луцького ліцею номер 22. Ольга Яцюк для новин на часі. Такою подією завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Юлія Остапович. До зустрічі в ефірі. Комунальне підприємство «Луцька міська дитяча поліклініка» для зручності мешканців є в двох мікрорайонах міста – на вулиці Чорновола 1 та на проспекті Волі 3А. В кожному з них працюють професіонали. Коли мама приходить 31 серпня на медичний огляд, виявити патологію можна, але як скоригувати, як та дитина буде вчитися, в якій партії вона буде сидіти, в якому ряду вона буде сидіти, чи це буде середній ряд, чи це буде крайній, чи це перша, друга, третя, четверта парта – це дуже важливо. Є такі захворювання, які потребують хірургічного втручання. Тому, чим раніше батьки звернуться за медичною допомогою, тим більше шансів скоригувати дану патологію. Як каже лікар, наразі найбільше проблем мають з дитячими очима. Точний діагноз вдається поставити завдяки сучасному обладнанню та професіоналізму лікарів. Дитина собі спокійно сідає, дивиться на картинку, на малюнок. Це взагалі така безболісна ніяка процедура, ну, безпечна для дитини. І автоматично апарат показує, там, чи є в дитини міопія, короткозорість, чи є в дитини гіперметропія, астигматизм. Він дуже точно все визначає, градуси, і це нам дуже важливо для підбору окулярів. Саме через надмірне сидіння в гаджетах до лікаря батьки привели Дениса. Хлопець зізнається, що сам помітив, як став недобачати, проте батькам казати боявся. Якщо по 3-4 години в день сиджу, я навіть телеку не бачу те, що я граю, деякі моменти.
боявся їм це сказати, поки вчителька це не помітила. Потім вже я, вчителька подзвонила і сказала, що я це погано бачу. Обидві дитячі поліклініки працюють у дві зміни – з 8 до 20 години. Графік роботи вузькопрофільних спеціалістів є на сайті медустанови.